Пані Яна прийшла до центру освіти з донькою. Звідси пішла не з порожніми руками. Мене сьогодні, дякуючи, пригласили зі школи, да, пригласили на цю акцію з дочкою, з Вікою, мою дочкою Вікою. А скільки років? 13 років. Подарунки дістала мала. Для мене перший раз, так. Да. Мене пригласили, я прийшла, я задоволена. Мене цікавить навчання дочки на англійську. Я цим зацікавлена, бо вона хоче це. Будете розвиватися. Ну. Повербанки, засоби гігієни та солодкі подарунки. Все це в якості новорічних подарунків отримали діти захисників, що загинули, захищаючи державу, або перебувають у полоні. Для школярів, що проживають у Виноградівській громаді, подарунки приготували представники благодійного фонду «Мрія». На теренах Виноградівської громади ми сьогодні вперше організували таку ініціативу, за що я дуже щиро вдячна Юрію Юрійовичу та відділу освіти, що вони допомогли нам організувати даний захід. Насправді було дуже приємно поспілкуватися з сім'ями, трошечки більше познайомили їх з нашою діяльністю. Звичайно ж, солодке, а також всі отримали павербанк від наших партнерів і ще такі маленькі там дрібнички. Це перша спільна акція фонду та відділу освіти Виноградівської громади. Спільно з організацією «Мрія», відділ освіти та центр обслуговування закладів освіти подарували подарунки для 23 діток нашої громади, батьки яких віддали своє життя за суверенітет та незалежність нашої держави. І надалі ми будемо комунікувати та спілкуватися з різними організаціями для того, щоб залучати як кошти, так само і різного роду допомогу для цих діток. Дарунки підготували для 23 хлопців та дівчаток. Діти кажуть, що приємно отримати допомогу та увагу. Це дозволяє хоч на хвилинку відчути свято. Я вперше познайомилася з організацією «Мрія», а мені пощастило, мені подобався повербанк, а моєму брату – плед. На мою думку, це справді актуально, тому що країна в стані війни і є справді дуже багато людей, які потребують допомоги, тому я думаю, це зараз актуально і нагально. Підтримувати родини захисників фізично та морально – зараз одне з пріоритетних завдань. Тому керівництво громади систематично співпрацює з різними організаціями та фондами, аби спільно реалізовувати ініціативи. Ми вже зробили одну акцію, де була так само залучена організація при допомозі дітям вимушено переміщених осіб, наших співгромадян. Зараз це друга така акція, і на цьому не плануємо зупинятися. Ми комунікуємо і надалі з різними донорами та організаціями, і плануємо так само це робити і в майбутньому. Представники фонду та працівники відділу освіти розповіли мамам та діткам про освітні програми та курси, які мають можливість відвідувати їх малеча. Дуже велику увагу вони закцентували саме на навчанні діток, на позашкільному, англійська мова, школа логіки. Курси також дуже сподобались діткам, залишили свої заявочки, будемо з ними контактувати, будемо намагатися більше з ними співпрацювати. У новому році в громаді представлять нову програму підтримки родин захисників та українців з числа ВПО.